сумму аренды за 2012 по 2014 рік по грудень включено. Тобто 2 роки підприємство МІК знаходилося в орендованих приміщеннях та не сплачувало оренду плату. Договору немає. А зараз ми знаходимося там чи ні? А як же? У нас нема здачі. Ми виїхали, чи знаходимося. Це ж важливе питання для розпорядника майна. Ні, акт не право не підписано. Ми не виїжджали чи виїхали? Виїхали. Ви виїхали? Так. А, де ми виїхали? Не пролізала документи, тому що ви виїхали. Оп'ять. Ні, ну так було. Ваша честь, дозвольте вас спитати. Ви хоч вставайте, як звертаєтесь до нас. Шановні, я прошу. Ми зараз розглядаємо кредиторські вимоги. І давайте розглядати. Час обмежений все ж таки. А докази звернення у вас є? З собою зараз допомагаю. Думку свою. Да, будь ласка. Я хочу підкреслити, що Дніпролінія подавала заяву про оголошення процедури банкрутства, точніше про банкрутство ТОМІ, і суд відмовив на тій підставі, що це була саме неустойка, тобто та, яка не може привести до банкрутства. Вони оскаржували, все це залишилося в силі у суді Прима. Крім того, я хочу сказати суду, що я подам апеляційні скарги на ті неправосудні рішення, доведу суду про те, що срок в мене був пропущений з поважних причин. Але я хочу нагадати таку обставину, свідками якого були багато наші, що після закінчення суду, коли суддя Примак відмовив у банкрутстві, вискочив Лукашук і почав кричати до Шапагата, що ти наділав, з банком все договорено, будемо йти на банкрутство. Це кримінальний злочин, він буде розслідуваний. Крім того, я хочу подати суду, я не зміг вчасно передати, значить, є наказ Господарської судді Дніпровської області про стягнення заборгованості із Дніпролії. Я прошу його передати для зарахування заявних вимог. Я... Про зарахування зустрічі на відповідь? Так, да, хай... У мене є ще заперечення. Це було стягнено судовий... Іван... Так, я надам письмо. Да. Це стягнуто було судовий збір за там, апеляційну скаргу, але в подальшому касаційна інстанція скасувала рішення апеляційної інстанції. Це ваше, тобто, ось є, на сьогоднішній день, будь ласка, цей порядки, наказ. Я передав. Для цього, заяву складіть в письмовому вигляді докази, і, а ви тоді заперечення, що це скасування, якщо дійсно скасовано, то скасовано, якщо набрав законності, то потрібно проводити зарахування однорідних вимог. Це повинна бути заява. Так. І я ще раз себе підкреслюю, що ми маємо апеляційну скаргу на ті рішення, два яких це зрозуміло. Я значить, хочу уточнити. Там три інстанції. На що ви подасте? Значить, там всі судові рішення прийшли. Перший суд, ви пройшли всі інстанції. Другий перші, суд, ми прийшли три інстанції. Другий, я не подавав апеляції. Третій, я не подавав апеляції. Саме тому, що був замах на моє життя. І ви знаєте, з ким я пов'язую. І буде відповідати ще суддя Петренко, яка у цьому написала в рішенні, коли виносила, давайте, що Руденко... Поки що не скасовано, не буде. Ні, ваша честь, це ж має відношення. Значить, Дніпролія, суддя Петренко, винесла цей борг і написала в судовому рішенні, що заява Руденка про те, що відкласти в зв'язку з тим, що він не може прибути, спростовується, бо він був у цьому суді. А в той суд я приїхав з перебитими руками, з перебитими ногами, знятим цим. Я приїхав на операцію, мене привезли і сюди сказати. І Петренко після цього ще пише, що, що я міг бути в суді. А це було зроблено за замовленням саме Дніпроолії. Іван то знає, що він не замовляв, але будуть відповідати другі. Але все-таки це кримінальний злочин і будуть свідки.
Ви ж в іншому процесі під фіксацію казали, що це там уже темники, а по в іншому судовому справі зазначало, що інші заказники ваші. Злочин буде покараний. Ну, зупиняю. Звичайно. Ви, будь ласка, продовжуємо питання справи. ПАТ БМ-банк. Тут зобов'язано надати виписку. Так. По рахунку, що саме по Меркулову надавалось. До суду надійшли заперечення щодо ваших кредиторських вимог від Дніпроалії. Просить відмовити задоволення кредиторських вимог. Будь ласка, Дніпроалія. Ваші вимоги ми вас слухали, заперечення, будь ласка. 7.08.2016 року Кривильським районним судом Дніпропетровської області було винесено рішення по справі 177/432/15 за позовом ПАТ «БМ-банк» до фізичної особи Меркулова Олени Анатоліївни, тобто там був і склад ще і Меркулов Олександр Васильович, товариство «МІК». Даним рішенням було стягнуто всю заборгованість за кредитним договором, а саме це було 5% 5 084 739 36, мало набрало законної сили. В позові до товариства «МІК» було закрите в зв'язку з порушеною підсудністю. Судом було встановлено у цій справі, що боржник Меркулов Олександр Васильович не сплачував передбаченими умовами договору, а саме було кредитним договором передбачено сплачення щорічних платежів. Тобто там був відповідний графік. І в зв'язку з тим, що не виконувалися кредитні вимоги, вважаємо на підставі частини 4 статті 559 довірою поруки, укладеної між ТОВ «ПМ-банк» та то ЗМІК є припиненим. В зв'язку з чим, як би, там розписана на двох листах правова позиція, і дана правова позиція, вона підтримана саме постановою Верховного суду, де зазначають, що якщо не встановлено договором поруки строк виконання, а зазначена лише загальні фрази, що ви до повного виконання боржником своїх зобов'язань за кредитним договором, то саме відлік 6-місячного сроку для пред'явлення не просто вимоги, а позовної вимоги, які підчеркує постанова Верховного суду, повинен бути 6-місячний рік з дня порушення щомісячного або щорічного, якщо передбачено графік платежу. Також частина 4 559 статті передбачає інші підстави для припинення договору поруки, а саме якщо не буде виконуватися в срок визначеним кредитним договором або договором поруки протягом одного року з дати укладання. А як видно з розрахунку наданих і встановлених рішенням суду районним судом, що боржник Меркулов не сплачував жодної копійки, жодної гривни по цьому кредитному договору, тому вважаємо все ж таки, що договір поруки, ця сума заборгованості, вона вже стягнута, напевно, вона перетягнута до виконання, невідомо, але все ж таки вважаємо, що договір поруки припинив свою дію, і вони можуть бути заявлені вимоги по договору, який припинився. Ну, щодо цих всіх вимог, реплік і все остальне. По-перше, взагалі не відповідає дійсності те, що ФОП Меркулов взагалі нічого не сплачував. Якщо шановний представник Дніпроалії відкривав розрахунок, і там є сума, які сплачувалися, які не сплачувалися. Оскільки ФОП Меркулов якби не сплачував, ми його як шахрая притягли до кримінальної відповідальності. Це по-перше. По-друге, ваша права позиція щодо припинення договору поруки, таке чи інше, повинно бути рішення суду про те, що договір припинив свою дію. Ви що, звертались до суду, є відповідне рішення. Крім того, мені взагалі ваше ще не зрозуміло, як в законі про банкрутство пов'язується заперечення на заяву одного кредитора іншого кредитора. Передбачено пункт 6 закону про банкрутство, де передбачено. Кредитор може подати розпорядну промену боржнику та суду заперечення щодо визнання вимог інших кредиторів. Тобто таке має право. Я вважаю, що це все є безпідставними, ці доводи і висновки суду. Стосовно не висновку, що висновки Дніпроалії, стосовно того, що там договір припинив свою дію, це їхня особиста думка, яка взагалі не стосується даної справи. Крім того, чомусь Дніпроалія взагалі не є стороною за договором ні поруки, ні за кредитним договором, щоб стверджувати про те, що він припинив свою дію. Якщо була б така можливість, то я вважаю, сам то ВМІК, ФОП Меркулов могли б звернутися до Кривильського суду з зустрічними позовами про припинення договору поруки. Але, на жаль, цього зроблено не було. Крім того, ми ще не знаємо думку самого представника ТОВ «МІК» щодо дійсності, недійсності, припинення, неприпинення.
Тому я вважаю, що чисті заперечення є безпідставними. Я вважаю, що вимоги саме в цій справі про банкрутство, товариство МІГ, вони є, на мою думку, саме злочинною домовленістю саме боржника. Злочинною, я підказую. Злочинною домовленістю, так. Бо саме там є інші заперечення щодо кредиторських вимог ФОП Меркулова Олександра Васильовича. Є інша справа, яка ми також надали суду, щодо визнання недійсних угод щодо продажу 15 транспортних засобів, які належали в 2013 году боржнику товариству МІГ. А після того, як була винесена ухвала про забезпечення позову, ці транспортні засоби були продані згідно протоколу саме ФОП Меркулова. ФОП Меркулова відразу ж передав їх в заставу ФОП банку і передав, зі слів того ж ФОП Меркулова, в оренду товариству МІГ. Тому в даному випадку БМ-банк вигідно заявити, вже стягнуто з ФОП Меркулова, я вважаю, це є злочинною домовленістю, де вони штучно формують. Ми звернулися, у нас є докази, але нас, жаль, не взяли. Ми щодо всіх цих дій, як би, звернулися і до прокуратури, злочинна і до управління. Злочинна домовленість БМ-банку, представники. При наявності даних заперечень на заявлені кредиторські вимоги, скажіть, будь ласка, коли виникла право виникнутися? Мету виникнення заборгованості? Коли саме дата? У 2014 році перестав сплачувати ФОП Меркулов заборгованість. Якщо вважати, що закінчився срок, один рік для пред'явлення вимог, там, згідно договору поруки, то ваша честь, ми зверталися з позовом відносно того МІГ і таким чином перервали срок до Криворізького районного суду. Криворізький районний суд рік розглядав цю справу, а потім в кінці чомусь вирішив, що справа не підсудна місцевому суду і необхідно звертатись до господарського суду. Не одразу при прийнятті позову, прийняв позовну заяву, розглядав, слухав, а вже при вирішенні справи, по суті, прийняття рішення, виніс ухвалу чомусь, що справа не підсудна Криворізькому районному суду. Ми говоримо щодо 6-місячного строку спливу з моменту невиконання зобов'язань. Тобто у 2014 році було невиконане зобов'язання, тому і відлік строку для позовної вимоги БМ-банку до поручителя почав відліковуватися саме з цієї. Про це і говорить саме постанова Верховного суду, що саме не з моменту там закінчення загального строку дії кредитного договору, а саме порушення щомісячного або щорічного. Там кредитним договором передбачено щорічні сплати платежів, якщо не помиляюсь, там у вас є графік погашення. Ну, які щорічні? Договором передбачено сплати щомісячного. Я побачив лише перезнайомлений щорічний. Право вимоги у вас виникло в БМ-банку. Дата була? Ви вимогу послали на адресу? Звісно, ваша честь, про це йдеться мова в рішенні суду Криворізького районного суду. І вимоги отримували всі. Але ж там йде письмова вимога, саме постанова Верховного суду означає розуміння статті 559, не йде проста письмова вимога, а саме позовна вимога. Тобто там йде саме розмежування, які поняття і підстави є для частини. Там дуже таке змістоване рішення Верховного суду, які висловлюють свої правові позиції. Воно є, ми додали його до матеріалу справи, тому вважаємо все ж таки, що там немає значення, про що говорить зараз кредитор. Добре. Зараз порядок мене, що в даному кредиторській вимозі? Що не сподівається, я сказала, що ви знаєте, тому що от в мене є заочне рішення, я його отримала. Однак докази на правні вимоги, можливо, у банка, у комісії, про те, що це повинен бути позов, з цим я не згодна. На мою думку, це може бути просто вимога. Так ви визнали чи не визнали? Я не визнала. В мене недостатньо документів, щоб визнати. У мене тільки заочні рішення. Порест і не буде. Боже мій, будь ласка. Ваша
честь. Я радий, що прийшов цей момент. Я нарешті бачу постановку сил. Я раніше говорив, що я впевнений, що пані Жиленко поставлена одним із наших рейдерів. Я не міг довго вияснити, чи це Дніпроалія, чи Укрексімбанк. Тепер ми бачимо, що Укрексімбанк є виграний на 66 мільйонів, і Дніпроалія мовчки мовчить. Тут, при тому, ваша честь, що дана позовна заява, подана заява про перегляд пані Меркуловою, так? Уже, значить, Дніпроалія знає. Справа в тому, що коли були ці суди, я судді Приміч, яка приймала, я заявляв, що вона входить в цю організовану злочинну групу, де і Дніпроалія представники. Ну, я коли називаю Івана, він знає, що він представник, він не буде нести відповідальність, але є люди, які за цим стоять. Я хочу сказати наступне. Всі ці часи я весь час вів переговори із БМ-банком на різному рівні, включаючи Київське управління. Ми повністю визнаємо, я як керівник повністю визнаю всі їхні вимоги, навіть не пред'являючи так претензії, як до Укрексімбанка щодо правильності, неправильності нарахування тих відсотків. Значить, я повністю визнаю. Значить, ми отримували відповідні вимоги від них. Ні разу ми не заперечили про те, що ми повинні сплатити як поручителі. Більше того, кругом я визнаю, що ці всі кошти, які були отримані ФОП Меркуловим, були в той же день перераховані для ТОВ МІК. У тій масі, яких вимог стало, припустимо, ФОП Меркулов до претензій, там немає жодної цієї вимоги повернути ці кошти. Немає жодної вимоги. Більше того, я вів переговори, і я не знаю, як це зараз ще правово я можу, я готовий підписати договор зміни боржника у зобов'язанні. Надо через суд вирішити це питання. Тобто згода засновника, згода керівника і згода банка про те, що і самого зайомщика про те, що змінити цього боржника у зобов'язанні, я готовий підписати. Надо, подамо через суд. Але я повністю визнаю всі ті вимоги, які виставлені, тому я прошу просто... Що таке зміна зобов'язання? Ну дивіться, по договору, кредитному договору боржником був... фізична особа. Фізична особа, так? Поручителем був МІК. Поручителем був МІК. Зараз ми визнаємо як поручителі, але є така можливість змінити цього боржника в зобов'язання цивільним кодексом. Відступити право боргу, ви маєте на увазі? Ну, ми виконуємо. Ми виконуємо, ми не вимагаємо борг. Тому відступлення права вимагання ми не можемо написати. Але виконання зобов'язання ми можемо підписати. Я зараз не буду на майбутнє розсуждати, тому що воно замежене. Цього договору немає. Да. Але я говорю, що якщо, припустимо, пані Жиленко все-таки піде на поводу Дніпроалії і буде і ті всі інші папери, то я, відповідно, знову збільшу кількість заяв про притягнення кримінальної відповідальності по факту тих погроз, що мені були як представнику під час першого засідання. І ще із злочинним зговором із рейдером Дніпроалії. Тому я прошу пані Жиленко прийняти ті вимоги в тому об'єднанні, просто сказати, які черги, де які вимоги. Я своє сказав. Добре, кожен виконує свої повноваження згідно вимог закону. Я ж не збираюся. Я просто ж хочу уберегти від перерву в судовому засіданні 15-го року.